Кому цікаво. Так, і тут я буду розповідати про свої враження Java девелопера. Я працював 10 років Java девелопером на софт-серві, ну і перейшов на Ruby. Тобто такий несподіваний поворот долі і мої враження від цього повороту. Починаємо. Ну, тут така цікава картинка. В Ruby є така утиліта rake, скорочення від Ruby Make. Хто там більше пройшов зі світу, бо в Java воно не використовується, така утиліта Make, яка підає з борту проекту. Вона Maven, Anta. Ну і в Ruby зробили теж rake. А вона має другу назву граблі. Ну і як я потоптався по граблях рубішних, тому що думав, що воно так в Java, воно не так в Java. Будемо далі. Перше, це з приємного. Ну, я привик писати ось так. До речі, якщо будуть якісь питання, незрозумілі по синтаксу, незрозумілості по синтаксу, кажіть, буду по ходу пояснювати. Тобто тут простенькі як витяги з того, що мені зустрілося в продакшені. Ну, звичка писати ось так. Всім знайома умова і привід якийсь. Все добре, воно працює. А виясняється, так писати неправильно. Першим же рев'ю мені сказали: слухай, ти не так пишеш? Треба писати. Яке приємне скорочення. В Ruby можна писати в кінці стейтмента умову. І все. І ця рядочка або виконається, або не виконається. В залежності від умови. Ну і крім того, що писати if, опять же, в Ruby стандартно не прийнято писати not. Є такі операції unless, які є if not. Сам виконує. Це не граблі, це, ну, в смислі граблі, тому що на рев'ю мені завернули такого варіанту написання, яке було зліва. Але це поки що ніяких багів, просто не пройшов рев'ю. Далі. Розширений систем. Ну, я трошки був готовий до цього, але, певно, для джавістів буде несподівано, що можна використовувати не тільки підчеркування і великі маленькі букви, але й ще додатково. Знак питання, знак оклику, дорівнює. Ну і оператори ще можна виловити теж. Плюс-мінус далі. Тобто очікування тут стандартне. У мене вже відео, що ні, так не можна писати. Ні, насправді можна. Тобто всі можуть знак питання, знак оклику, дорівнює використовуватись після любого цього в кінці. Це не таке, щоб я сильно щось про це, просто було відкриття. А от тепер перший баг, який, правда, мені, який я, не як сказав, не зміг посунути в продакшн, завернули на код рев'ю. Так, отут якраз буде питання. Які у вас будуть очікування, що виконаєте, який буде результат виконання цього коду? Є хтось сміливий? Ну, або тільки creating B, або і те, і інше. Очікування насправді так. Що creating A і creating B насправді. Байдей, ну тут то саме, що ми робили. Ну, таке саме. Тут треба вказувати явно, щоб викликати конструктор батьківського класу. Так. Треба сказати, викликаємо конструктор батьківського класу. Сюрприз. Ну, в моєму випадку не пройшов код рев'ю, ну навіть щоб пройшло код рев'ю, і це саме на щастя, там в конструкторах батьківського класу нічого не робилося по всій цепочці. Але я взнав для себе нове, що треба бути уважним. Так, ну і те, що я радісно очікував, що я можу використовувати так в Java. Ну, треба два варіанти. Треба принта там. Принта. Думаєте, і що ж буде, який результат? Тут буде далі швидкі питання до аудиторії. Ну, Очікування. типу, 5 і 2. Не співпадає з тим кантриколом, Це що у очікування. нас 5 і прийшло. 2, так. Ну, А реаліті? прийшов у нас, наприклад, Упс. кантрикод на 50 по дефолту US, а штат прийшов якийсь кантрикод. Несподіванка.
В Ruby немає оверлодінгу, мало того, зато є перевизначення методу. В результаті цього коду нас лишається рівно один метод, другий. Якраз. Воно як зверху донизу йде? Так. Тобто у нас був спочатку перший, після того став другий, все, другий лишився. Першого вже немає. Ніякого оверлога, нічого. Відповідно, вона на другій сварить, що каже, має бути обов'язково два аргументи. Якщо хочеться так, то пишуть якісь if, там далі. Там, наприклад, дають цей дефолтні значення. Опять же, в Java цього немає, це і всі є. В C++ можливість задати дефолтні значення для параметрів. Тут так само можна задавати. Якщо треба, екстендед варіант, ще декілька варіантів виконання цього. Можна сказати, що це для мене це було як не мінус, ну вже зараз вже звик, але спочатку це було якби незручно. Привик там, якщо десь треба, то оверлоадінг використати. В конструкторах ще десь. Тут треба зразу всі варіанти якось запхнути в один цей, в один список аргументів. Йдемо далі. Ну, в Ruby взагалі багато чого можна написати, опускати так далі. Тобто визнання дужки, якщо зрозуміло, що вони там є, повернення результату, ну, багато всього. Відповідно, ось такий код, я тут якраз показую всі ці можливості. Ми визначення даємо знака плюс, можна оверлодити оператори плюс-мінус далі. Аргументи. Дужки опускаємо, вказую. Зірочка означає, що якщо зручно працювати з аргументами як з масивом, але передавати їх не як масив. І такий називається splash оператор, який каже, запакуй мені всі аргументи, які мені передали в один масив. Тут я працюю з args, це вже масив. Ну і те, що воно вертає результат, це остання виконана, що вернула остання виконана команда. Справді тут може ще не так видно. Ну, до речі, які тут будуть очікування, що воно верне. Ось. ПП це варіант принта, типу надрукувати, але просто гарно вигляді. Використовується звичайно для дебагінгу. Слухайте. Ну, 5. Я теж так. У мене вже там ще був інший варіант, що розкажу, коли для собі. 2-3. Ну, вертає сам масив. Але остання виконана праця була присвоєння, ну, додавання. Ні, остання виконана праця це цей весь блок, і він вертає масиви, на якому виконувалися. Там насправді багато різних сюрпризів є. Є сюрпризи, які що часто буває як. Давайте я вам покажу цей приклад. Так, дивіться. Так, я вже пройшов. Так. В кінці треба додати S. Ну, я трохи переключу слайд-шоу, покажу тут ще пару цікавих випадків з цього. Так, так, не поїхало все форматування. Нічого. По ходу сприємно таких цей do блок, тобто можна фрагмент коду передати і виконати. Тобто очікування показує, що воно дійсно 2-3 надрукує. Yes, фіксує ситуацію, але ж буває ж якісь саме на такому пату теж накалувався. Там що особливо з хешами робиш якусь таку обробку хешів, вертаєш, тому що ти вертаєш результат виконання цієї операції. А тут вертається початкова версія, тому що неуважно прочитав, що ця цепочка зв'язана і що вона верне. Пам'ятаєте, там у нас була операція умова? Так робить так, наприклад, і от щось типу такого. Не вибачаюсь, менше не було. Пробую очікування, що вернеться S,
Тому що if а рядочок не виконається, рядочок то не виконається, але результат того, що цей рядочок не виконається, збережеться. І ми отримуємо нічого. От на такому дуже часто попадаєшся. Зробив все, потім, а треба ще одну умову додати. Додав умову, результат попав. Це потрапляється ще такий гра. Так, я тут два рази. Точно, а, карн став, супер. Так, це ми все вже пройшли, йдемо далі. Манки паші, дітка методика, яка знову зручна, коли треба щось поправити в бібліотеці, коли ти не є цей, не є власником, ну, немає доступу. А поправити треба. Але так само теж стріляв собі в ногу. Приклад. Які у вас будуть очікування в цьому самому? Ми виконали пул на друкова до і після суми. Блін, чесно кажучи, навіть важко очікування формувати, щось не дуже зрозумілий код. Це надрукувати зрозуміло. Тут клас інтеджер. Угу. Клас куби інтеджер так називається. Тут є оператор плюс. І self — це аналог this в Java. Так. Тобто в інших мовах не можна перевизначати. Тобто якщо ти спробуєш ще раз, ну скажеш, що такий клас вже є, така є. Насправді воно дозволяє будь-який момент визначити, і насправді буде не сам ерор другий раз, тому що до цього не дійшли. Це 6. Тепер у нас плюс уже множення. На цьому можна знаковатися. Наколовся я на цьому, в тому випадку, що вертався масив, була яка ситуація. Якщо в результаті виконання операції генерувалося nil, то замість нього вертався порожній масив в development моді. Тому що використався ген для гіта, який додавав такої операції для виконання з гітом, там git force push і всякого такого, там git. Ніж не force push, а pull and rebase, всякі інші речі перед тим, як коміт робити. І він перевизначив операцію, там була з масивами, для того, щоб що результатом операції над масивами має бути nil, то робимо не так в Ruby, а нам треба порожній масив. Ну, я використав, відтестив свій код, який теж вертав мені порожній масив, так мені треба було. Тобто JSON вертався нормально, запустили прот і вияснилось, попався на кейс, якому вертався nil. Він вернувся к nil і сказав, на масиву можна було ще операцію виконати, його перетворив JSON, а nil так не можна було. І так, високий ерор. Добре, швидко розібралися, що це був не майже edge case, тобто рідко траплявся. А це було моє знайомство з market patching. Тобто насправді всі ці можна розширяти і перевизначати. Тобто в момент, коли я сказав ще раз клас інтеджер не буде цього, це означає, що я хочу знову щось до нього поміняти або додати. Так, ну і з останнього такого самого, от ви майже бачили цей мій приклад. Де це не був тут? Думаю, що зараз все заберу. О. Тобто є друк, об'єкт, метод def. В Ruby все об'єкт, відповідно виникає питання. Ну, в Java, понятно, там всі методи в якомусь класі лежать. А де ж цей add? Тож він має лежати в якомусь класі. Насправді він лежить в класі. В класі об'єкт. Відповідно, сюрпризи можуть бути які? Тут, наприклад, що він додається в приватні методи класу об'єкт. Якщо в класі об'єкт лежить якийсь уже рубічний метод, ви напишете щось тут аналогічне в себе. Аналогічний метод. Він просто радісно прикриє без ніякого попередження, без нічого. І почнуться сюрпризи. До речі, манки патчинг.
Тобто немає визначеного методу, він у нас з'явився серед методів класу Object. Насправді багато всього можна ще різного розказувати, а тут би хотілося ваше питання. Про що би ще хотіли почути? Так. В Ruby можна там опускати дужки, не писати return. Типу, це все окей, якщо ти шариш Ruby. А от, наприклад, якщо сісти і писати всі дужки, писати всі return, типу, щоб код був, ну, краще, як для тупих, щоб не було там, не треба було довго розбиратися, просто типу читаєш і розумієш, що він робить. Це, типу, це буде працювати, але, ну, скоріше все, але чи це окей, типу, так прийнято чи не прийнято, тобі таке завернуть? Ну, насправді в різних командах по-різному. У нас прийнято як? В дефінішенах обов'язково писати дужки. Тобто, хоча можна писати так, у нас так писати заборонено. Ну, до речі, є ці, відповідно, є типу а-ля лінти, називається Rubocop. От. Його можна там на різних настраювати, як він має перевіряти, але у нас він стоїть, що в дефінішенах обов'язково мають бути дужки, інакше він буде сварити, сказав. Ай-яй-яй. В цьому навпаки, от private method – це метод. Тут дужки писати заборонено. Тобто, якщо порожні дужки, їх не треба писати. Треба писати так. Хоча це, ну, для початку для мене був... Відрізнити метод від змінної важко, особливо з непривички, перший призвик. Отак, тут обидва варіанти дозволяються. Тобто, просто ну, як, не міксувати, якщо пишеш, то вже пише в одному стилі, але можна і так, ну, в нашій команді. А це зазвичай команда до команди змінюється. Ще питання? Поки... Хочеться повернутися. А, до речі, згадав вже жав, що було особливо на початках, ну і що зараз деколи не... ностальгія це. Статична типізація. Статична типізація – це виловлення помилок на етапі компіляції, а не рантайму. Другий момент – це більше цей самий можливості по рефакторингу. Зараз, насправді, зараз з якою ситуацією стикаюся, якщо називати метод, то краще його називати так, щоб він був унікальний. Бо інакше рефакторинг побачить всі методи, які так само називаються, в всіх класах, і запропонує. А чи не хочете поміняти в усіх класах назву цього методу? Тому що, ну, звичайно, там в RubyMine пробують JetBrains якось імплунути, тобто деколи воно вигадує, допустимо, пропонує по рефакторити конкретному класі. А якщо воно десь там глибоко в коді і зв'язки, до якого саме класу буде відноситися об'єкт, з яким я працюю, не видно, то воно пропонує міняти назву цього методу у всіх класах, яких вона зустріла його. І коли треба знайти десь, де метод викликається, наприклад, ми його хочемо забрати ще щось, теж, якщо метод називається дуже просто і дуже схоже до багато чого, то це проблема. От кажу, дівічної статичної типізації не вистачає якраз на лотний проект. А якщо треба щось швиденько накодити, то навпаки спрощує. Не треба писати типу. Якісь свої, ну як. Плюс і мінус одночасно. А оце от швиденько накодити, воно потім не перетворюється в лапшу, яку неможливо супортити? Ну, це вже як накодиш. Тобто можна накодити гарно на цьому. І на Ruby, і на Java можна лапшу зробити. Свідчить до дисципліни, до досвіду, ніж до цього правильно. Ні, ну але якщо в тебе мова не дозволяє явні такі речі сотворити, то це якби швидше плюс, а тут занадто багато як? Свободи. Найбільше на що власне треба дуже акуратно як присікати, це monkey patching. Коли перевзначається сам.
річ, до якої ну дуже акуратно треба ставитися. А все решту, в принципі, єдине, що кажу, типи спрошують діло кої. Коли вони відловлюють цю помилку не на рантаймі, і друге, коли рефакторне. В великому проєкті. А так, то, в принципі, ти можеш фактично то все написати, ну, може трохи більше. Насправді, не так багато здається цієї свободи додаткової, щось саме, власне, писати лапшу. Тобто, по можливостях написати лапші, воно плюс-мінус одне то саме. Просто їй буде менше сили того, що писати простіше. Самого ходу менше. Тобто, по довжині менше виходить. А тут вже далі вже від самого девелопера пишеться. Я насправді приєднався десь, може, всередині. На початку розказували, типу, ну, Ruby, воно як, компілюється, чи воно інтерпретується, чи як? Динамічна мова зразу виконується інтерпретатором. Ага. Тобто, якщо є цікаво, то третій планують ввести вже JIT компіляцію в рантаймі, ну, типу, щось таке, як є в JVM. А це третій Ruby, яка там має побути за пару років. Зараз буде версія 2.5.1. Ну і є якісь там експериментальні речі якраз з компіляцією. Але поки що це звичайно інтерпретатор, тобто щось як Python. А був досвід розробки Ruby під Windows? Ну, на платформі Windows? Ну, маю на увазі, щоб комп девелопера на Windows, а не на Linux або Mac. У мене не було. Я все на Ruby. Може, від колег чули. Просто останній раз я пам'ятаю, що там одногрупник казав, що під Windows просто неможливо це робити. Та яка принципова різниця? Ruby Mine так само є під Windows. Так, я так питаю, бо я не знаю. Ні, дивись, тут Саша, що може бути різниця? Різниця в GEM. GEM — це ванарих джарків в Java. Просто він там зазвичай є source код, тому що немає. Ну це є по суті депенденція. Так. То вони можуть бути, ну, якщо вони не грамотно написані, то вони можуть бути заточені під цей. Під особливості саме лінуксових слишів, побудови, ну, структури, каталоги і так далі. Тут можуть появлятися нюанси. І за чистотою такого ніхто не слідкує? Чи є якісь там помітки, теги до гемів? Що там він треба дивитися. Ніхто насправді не пише. Тобто вважається, що воно має бути сумісне, але якщо... Тобто, щоб нам мені попадалося, ну, кажу, я ще на Windows не то працював, але, ну, і не перевіряв. Але в інтернеті зустрічали, що бувало гем, які кажуть, ну, типу, нічого не пише, а на відді з ним починаються треба, нюанси і так далі. Ну і в таких випадках класна теж штука monkey patching. Тобто можна, якщо не маєш доступу, не хочеш міняти щось, форкати гем, то просто пишеш в себе якісь врапери, які перевизначають проблемний функціонал. Ну, пам'ятаєте, як там написав? Плюсав, ну, в інтеджері зробив множення. Угу. Тобто, насправді, це, в даному випадку це погано, але буває, коли це добре. Ну, в принципі, ситуація тоді не сильно відрізняється від того, що є в JavaScript. По факту воно має бути сумісно з Windows, а фактично... Бо ти маєш на увазі, ну, цей JavaScript нодовський. Так. Ну, плюс-мінус, я думаю, так. Да. Я надію, що ви мало бути краще, бо довше, але не берусь сказати, чи це дійсно на краще, ніж з JavaScript. Думаєте ще над питаннями, походу, чи я вже зразу? Та я знаю, де ти працюєш, я так приїду. А я поки, ладно, поки я думаю, я скажу, що, до речі, automation, особливо тестування UI, я тут зустрівся, був для мене відкриття, ну, в Java я знав є Selenium, який був якось виглядав не такий монструвато. Не знаю, чи поправився з того часу, як я останній раз на нього дивився. То тут Capybara виглядає досить так приємно, і якщо читати код, то саме, ну, їхній DSL, який Ruby дозволяє краще DSL писати, ніж Javisno,
зрозуміліше, власне, що ти робиш. Буквально пару в проєкті було додано пару там, не знаю, можна як 2-3 екрана helper методів, які спрощую ще імпровнули DSL, типу всі там логін, зайти на любу пейджу, покласти якимось там чекбоксами, потім подивитися на результати теж на сторінці, дуже просто. Рекомендую таку бару для автоматичних тестерів, які звають, щоб приходилося працювати в браузері. Невже ніхто більше питань немає? Ми не знаємо, що питати. Питаєте, що у вас в Java таке болюче, чи це в Ruby воно болюче, чи вдруг ви прийдете на Ruby, це питання вже знімається автоматом. Чи в Java все класно? За скільки часу ви вчив Ruby? Ну, в Ruby, в принципі, так, більш-менш розібрав, що місць читати код десь тиждень-два. Ну, але всякі такі посещення по грабах ще продовжувалося по ходу. І ще місцями відкриваю речі, ух, так можна зробити. Бо так, ну, насправді це більше вже зараз з рельсами. Опять же, згадаю, що чим в Ruby рельси це найбільш популярний фреймворк по роботі з базою даних. І він вже відрізняється від Hibernate, від там у нас ще в Java є. Зараз вже позбував. А в чому кардинальна різниця? Вони базуються на Active Record. До речі, навіть на Java, тому в нашу одну бібліотеку не популярну, яка використовує той самий принцип. Не об'єктивна. Ну, Active Record тоді виходить ближче до Query DSL, ніж до Hibernate. Ну, я от не кажу. Ну і Query DSL, він, здається, більш відмінний директор, як вчав. Ближче, не, ну, однозначно ближче, ніж Hibernate. Насправді є пару генів, які пробують щось типу такого об'єктно орієнтованого мапінгу робити ОРМ а-ля Hibernate, але вони менш популярні на даний час. Це, я думав, що рельси це щось типу, щоб писати веб на Ruby, а ти кажеш про базу даних. Це типу і веб, і база даних, чи це, що все-таки рельси? Насправді зараз рельси виглядають, ну, як маленький спринг. Тобто, починалися вони були заточені на цей, ну, щось крут, якась прослойка для генерації з темплейтів веб-сторінки і обробка запитів. Модель View Controller. Модель це Active Record. View це якийсь темплейт. Ну і контролер це контролер. Якийсь там нетненький. А зараз ми обросло для підтримки там є вже і Active Модель це моделька. Причому вона Active Record це для з базами даних, ті модель відв'язані з бази даних, тобто вони вже розділили. Active Cable для роботи з веб-сокетами. Але від бекенда до фронтенда нотифікації в другу сторону. Потім є Active Storage для роботи з сторожем а-ля файлова система, AWS, щось типу такого. Тобто багато різних модулів. Тепер проходить там штук 30 чи 40 різних різниці потреби. Active Queue для роботи з чергами з різними. Щось а-ля GMS. Ну і так далі. Звичайно, спрінгами по об'єму не порівняється. Ну, але вражаю, що вони йдуть в тому напрямку.